31 березня 2019 року українці будуть обирати президента України. Сьогодні в нашій студії Анатолій Гриценко, кандидат на посаду президента України. Вітаю вас, Анатолію Степановичу. Мої вітання. Анатолій Гриценко – кандидат на посаду президента України. Український політик, військовий діяч, полковник запасу. Кандидат технічних наук. Із золотою медаллю закінчив Київське Суворовське військове училище та Київське вище військове авіаційне інженерне училище. Проходив службу в строєвих частинах. 8 років працював викладачем у Київському вищому військовому авіаційному інженерному училищі. Був начальником управління проблем військової безпеки і військового будівництва науково-дослідного центру Генштабу Збройних сил України. Закінчив Інститут іноземних мов Міністерства оборони США та Університет військово-повітряних сил США. Очолював аналітичну службу апарату РНБО. Був президентом Українського центру економічних і політичних досліджень імені Олександра Разумкова. З 2005 по 2007 – міністр оборони України. Народний депутат України 6-го і 7-го скликань. 11 січня 2019 року визнаний кандидатом у президенти України від демократичної опозиції. Всі 27 років незалежності України, от люди, як мені здається, покладають на президента, на майбутнього президента, да, коли він ще кандидат, якісь такі сподівання, як на батька нації. От він прийде і вирішить все, від зарплати і до непрацюючого ліфта. От ви, певно, також відчуваєте ці настрої. От ви вже втретє будете в цьому році балотуватися на посаду президента, і сьогодні ви говорите, що чесний президент служитиме людям. Тобто ви передбачаєте це що? От роль такого месії, чи все-таки роль розвитку країни для того, щоб вона от жила нормально, як живе весь цивілізований світ? Ніяк і не месія. Люди насправді не батька чекають, вони хочуть просто нормально жити. Вони не хочуть зранку прокидатися і вганяти себе в стрес, в страх, в приниження. Коли йдуть в державну установу, щоб там ніхто не знущався. Коли приходить платіжка, щоб волосся дивом не ставало, тому що не можна оплатити. Коли йдуть в лікарню, і там, не дай Боже, якась операція, то це не була катастрофа для родинного бюджету. Просто нормально жити. Мужик, який заробляє, він хоче, щоб тих грошей вистачало не тільки світла, вода, газ, тепло, а і подарувати вам і парфуми, і квітку, і дати можливість дитині вчитися. Тобто просто нормально жити. Я нещодавно був в Давосі і говорив там, ну дивіться, Бог же дав нашій країні такі ресурси, яких немає близько ні в поляків, ні в румун, ні в болгар. А в той же час у нас найнижчі зарплати пенсії. От як це можна пояснити? Це несправедливо. Тому люди просто хочуть чесності нормальної. А якщо в термінах батька, ви знаєте, я скоріше так думаю. От мені здається, що влада незалежно від прізвищ. І чим менше люди будуть думати про прізвище у владі, тим, значить, спокійніше в країні живеться. От для мене батько, якщо хочете, це зразок от президента. Він не був президентом, він близький, він просто робоча людина. І я пам'ятаю, як ми з братом, пацани, жили в багатоквартирний будинок, шахтарське містечко. Там не було ні водопроводу, ні тепла. От, ми ще спали десь там біля теплої груби. А він вставав, прочищав сніг, щоб ми могли йти в школу. Він виносив золу. Він топив плиту і грубу, там, ставив чайник, наносив відрами води і біг на свою роботу. Ми вставали, було тепло, затишно, нормально, спокійно. Він ні мені, ні молодшому брату не диктував чи не нав'язував, з ким одружитися, чи скільки дітей мати, яку професію брати по життю. Якщо ми хотіли порадитися, він давав свою пораду. Він не казав, сідаєте, буду виховувати. Такого не було ніколи. Але от просто своїм власним робочим прикладом показував, що треба тримати слово. Треба робити ту справу, яку тобі доручили, так, щоб потім не було соромно. І вже були старшими, знали, що приїдемо додому, буде тепло, затишно, мамині вареники, пироги, яких в ресторані ніякому не знайдеш, найсмачніші, як, мабуть, в кожній родині. На жаль, вже тата немає, Степана Дем'яновича. Мені здається, якби влада так дбала про людей, скажімо прямо, в родині, там, де і старший, дідусь, бабуся, де є молодші. Важко уявити таке, що, наприклад, зірвалися такі безбашені батьки, кинули голодних-холодних чи хворих і полетіли на Мальдіви десь. В родині таке не складеться. Якщо в родині важко, то важко всім, і всі кидаються допомагати тому, в кого болить. А якщо треба десь комусь дати освіту, то так само всі піднімають ту дитину. От так повинно бути в країні. Тоді люди не будуть ніяких місій чекати, вони просто будуть нормально жити. От ми щойно перед вами зайшли на підприємство «Сіромія», які виробляють якраз
от будівельні матеріали, і я питаю в директора, що вам треба, щоб зробила держава? Кажу, не заважайте. Не заважайте, просто дайте нормально, просто мені створюють робочі місця, виробляють продукцію для України і на експорт. І все. Не ламайте мене на кожному кроці, не видумуйте якісь побори. І тоді ці гроші зекономлені, я пощу на зарплату. І вона буде, як в вашій програмі написано, 700 євро і більше. Це реально. А від прозорої зарплати буде і пенсія, і гідна одразу. От що люди хочуть. Вони вже втомилися від криків, від критики. Там. Я не хочу навіть згадувати Порошенка, його команду, хто хотів, побачив. А треба йти вперед. Анатолій Степанович, от ви згадали про свій візит на Керамею, там під час зустрічі з людьми працівники найперше, що говорили, це от корупція. Давайте подивимось цей фрагмент. Вся ж корупція в Верховній Раді сидить, треба починати туди спочатку. Правильно, я написав програму, прийшов з адміністрації президента, з себе. Я внесу законопроект про імпічмент, тобто відсторонення від влади мене і всіх наступних. Почни з себе. А далі парламент, уряд. Правильно говорю, так написано програма. Називається провокація хабаря. Тобто кожен із державних службовців, які служать або не служать, знає, попереджається, коли підписує контракт про єдину державну службу, що в будь-який момент його чи її можуть перевірити на спровокувати на хабари. Прийде мила дівчина, скаже, це класно, оце підпиши, а це не підписуй, ось тобі. Повівся, слина потекла, щок і забрали. Не бидися. Тобто отакі речі, вони жорсткі, але зараз така ситуація. Тому що корупція пішла метастазами. Якби це була якась аномалія, а якщо воно вже пішло всюди, воно проникло через всі пори і суспільства, скажімо прямо. Корупція – це як танго, танцюють двоє. Є ті, хто пропонують і дають, і ті, хто вимагає і бере. Так от відповідальність тих, хто вимагає і бере, в моєму розумінні, на порядок вище. Я не питав, але сподіваюся, керівник, так само, як і ви, зранку прокидаєтесь і не думаєте, от кому понести хабари. Правда? Ви хочете просто нормально працювати, жити чи відпочивати. В тих умовах, яких є Україна, президент потрібен – це такий топ-менеджер, да, який розуміє, як підняти економіку, як зробити реформи, як мир нарешті все-таки добитись миру, да, і припинити війну, як повернути заробітчан із далеких країн, де вони, да, мабуть, вже думають, що там і осісти, тому що не вірять в Україну. Поверне. От ви дивіться, сьогодні от я дивилась вашу передвиборчу програму, Гриценко змусить владу працювати чесно, професійно і по совісті. От згадуючи тільки що керівника підприємства, який сказав, щоб його не турбували, не ламали і не заважали. Ми говоримо про корупцію, да, яка сьогодні, ну, надзвичайно якесь таке зло страшне. Але у нас в країні зараз купа антикорупційних структур створена, а ефекту ми не бачимо. Як ви от можете дивіться боротися з цим? Що люди говорять? Вони ж розумні. Риба гниє з голови, правда? Тому чистить з хвоста – це все просто імітація, бурна діяльність. А от давайте з голови і почнемо. З президента, з його команди, з уряду, з парламенту, прокуратури, СБУ. Люди повірять. От якби зараз кількох Розенблатів з Пашинським взяли за зябра і посадили, той, що стріляв в живу людину з бойового пістолета, або той, що корупція зафіксувала. Кіно ж показали в парламенті, після цього кіно нічого. Шастають далі по парламенту, по ефірам, щось там розказують. Ви людям ніколи не вселите справедливість і не покажете, що це порядок, якщо комусь можна, а пацана, який прав велосипед, дуже арештовують і сажають. Люди цю фальш відчувають. Тому почни з себе, роби як я. От мене військово так навчили. Роби, як я. Я почну роботу з того, що внесу законопроект про відсторонення мене і всіх наступних президентів від влади, якщо вийшов за межу закону. Це справедливо, починай з себе. Я гарантую, що ніхто від мене не прийде, зараз записуйте, хто слухає, підприємці будь-якого рівня, і не скаже, перепиши на родину Гриценка якийсь кусок власності. Те, що є зараз, те, що було при Януковичі, те, що було при Щерманях, і так далі. Не буде такого. У вас немає любих друзів? Це принципово. Мене навчили по-іншому. І мама, перша вчителька, і командири по життю. У мене немає жодного бізнесу, немає тих офшорів, сліпих трастів, власності за кордоном, запасних аеродромів. Воно мені не треба. Я тут народився, я тут помру. Це моя країна. Не тільки їхня, хай вони чемодани пакують. Але я про те, що президент, який йде, він повинен служитися. Державна служба. Роби просто чесно свою справу.
тобі платять зарплату. Покажи свою команду, іди працюй. Тому що, ви знаєте, вже ж треба усвідомити цю небезпеку. Бо далі прірва. Уже хто займається хоч якоюсь виробничою справою, вже ж бачить. Уже слюсаря толкового на рівні 5-го розряду не знайдеш. Зварювальника не знайдеш. Хірурга, який врятує тоді, коли інші не рятують, не знайдеш. Уже кадри туди на Польщу, аж до Португалії. Ще років кілька, хто залишиться? Тільки ті, хто вже відпрацювали все своє життя, кому треба допомога і пенсія, а хто буде заробляти? І тоді буде все одно, ви будете президент, чи хто дивиться наш канал, уже не буде з ким піднімати країну. Тому часу немає, треба робити швидко. Ось чому ці вибори є визначальними. Насправді вибір не когось лівішого чи правішого обрати там. Хтось так вірить чи так, так говорить чи розмовляє. Це не має жодного значення зараз. Ми об'єднуємо країну. Важливо, чи це буде, от те, що записано в програмі, професійність, чесність і совість повернеться у владу. Чи це буде просто мародерство, торгівля на крові, корупція? На прес-конференції я сказав, корупція – це не щось таке міфічне. Це реальні гроші. 400 мільярдів гривень ми порахували, які крадуть у людей зараз. І людям розказують казки, що немає підняти пенсію, немає на зменшення тарифів, немає підняти бібліотекарю, солдату, лікарю, вчителю. Брехня. Є, просто хтось ніяк не наїсться. Набиває собі віли, чартер, пароходи, там, віли за кордоном і так далі. А людина просто не може жити. Що таке 1500 пенсія? Чи 2000, як моєї мами? Ну от, захворіла нещодавно донька, треба було купити неї боїки літи. Майже 1000. Я там собі переламав, впав просто кістку. Насправді, не серйозна річ. Але пішов 800 з лишнім гривень. Все. Що це для пенсіонерки? Крах. Вона вже без хліба залишилась. Коли це таке було? А хтось дозволяє собі в сотні раз більше заплатити в одному ресторані. Оце неправильно. Я не про те, щоб не було багатих людей. Хай собі будуть, вони не мають до них заздрощів. Але щоб не було бідних в такому стані, що вони не можуть просто жити. Люди просто, ну, відчуваються в небезпеці. Я хочу, щоб вони відчували себе з посмішкою в надії, просто як нормально жили. Врешті-решт, дивіться, я нагадаю зараз, Бог з ними, з тими питаннями, з програмою. От, особливо старші люди, хто слухають, вони пам'ятають, скільки нас було в 90-му році в Україні? 52 мільйони, правда? Перший факт. Другий факт. На всіх прохідних, включаючи в Суми, в Конотопі, в Шості, всюди, весіла требується. Були робочі місця. Сили, да. Третє. Той, хто закінчував інститут. Якби поставили питання, а чи матимеш ти роботу, подумав би, що це за питання. Мав відпрацювати. Навіть хто не роки. Хотів, змушували, да? І останнє. Був закон о боротьбі з тунеядством. Хто не працював, ще могли на 15 суток підмітати, а потім могли і посадити. Я не за те, щоб повертати ті порядки, я просто за те, що зараз, я не знаю, скільки нас залишилось, ми проведемо перепис, дізнаємося. У 2001 році був останній перепис, сьогодні ніхто не знає, скільки нас. От його треба провести, бо це ще одна темна сторона. Не можна планувати ні пенсійну, ні освітню, ні інші реформи, коли ми не знаємо, нас на 5 мільйонів більше чи менше. Але, наприклад, нас там 35 зараз. 52 мали гарантовану роботу, відчували себе впевнено. Не було такого, що недосяжні комунальні платежі. Нормально? Могли люди відчувати себе. А зараз на 35 не вистачає тих самих ресурсів? А може хтось дуже сильно зажрався? Може хтось оті 400 мільярдів таки віддасть, і люди те відчують? Бо це мільярди зароблені людьми. Не отими, хто їх краде, а людьми. Значить, треба дати по рукам олігархату і тому, хто сидить, ніяк не наїсться чиновнику владі. І це можна почати тільки з першого крісла країни. Тоді люди це відчують. Люди підтримують нормальне життя, а не те, щоб їх ламали і постійно знущалися. І доводили до того, що вони виїздять в Польщу. Я зараз бачу маму. Як мама себе почуває, коли донька поїхала в Польщу? І жерве серце. Це чужа країна, чужа мова, культура, геть усе. Де вона, як вона там, що вона робить? Вона не може позвонити, бо дорого. Вона по тому скайпу ще якось зв'язується. Порвалися родинні зв'язки. Там же ж клас свій, там свої, ну от все, родичі. Люди ж не від доброго їдуть туди. Треба створити умови, щоб вони тут себе реалізували, в своїй країні. Ось завдання.
Ну, а давайте про це завдання. От зараз в Україні на 10 працюючих 11 пенсіонерів припадає, робочих місць у нас не вистачає, і люди працездатного віку, молоді і здібні, поїхали на заробітки. Да? От сьогодні ви говорите в своїй програмі, що можна забезпечити українцям мінімальну зарплату в розмірі 700 євро. Як можна це зробити? От ваш президентський такий... Да, я уточню, робочі місця є, а зарплати гідної немає. Можна знайти роботу. Ну, особливо в крупних містах. Але на такі копійки люди просто не підуть. От дивіться, я ж не якийсь мрійник. Я офіцер, я кандидат технічних наук, я все рахую. Ми сіли з Українською радою бізнесу. Це 62 промислові асоціації. Люди, які дають робочі місця і платять зарплату. Я кажу завдання. Ми повинні тут платити людям не менше, ніж поляки. Виконаєте? Виконаємо. Як? Кажуть, ви як президент гарантуєте, що нам заплатить податки буде достатньо, і не треба буде платити ще корупційних податків на кожному кроці. Я кажу, гарантую. Тобто, іде реєструвати бізнес. Зареєстрував без оцих всіх поборів. Іде підключатися підприємця до енергетичних мереж без оцих поборів. Отримувати ліцензію без поборів, дозвіл без поборів. В суд першої інстанції не платить 20 тисяч доларів, в другій інстанції 100 тисяч доларів. Перетинати контейнером митний кордон туди або сюди, з кожного тисячі пішли. Оці всі гроші, каже, ми візьмемо, якщо ви не будете тиснути на нас, заважати. Ми їх направляємо в фонд зарплати, і люди отримують 700 і більше євро. І кажуть, більше. Ми в тому зацікавлені. І не тому, що ми добрі підприємці, ми хижаки. Ми працюємо на прибуток. В цьому наша сила. Але якщо ми будемо погано платити своєму працівнику, то тільки з'явилась можливість, він упакував чемодани і на Польщу. А ми хочемо, щоб він працював тут і навіть ще сина і доньку потім привів, щоб були робочі династії. Розумієте? Тобто є спільна зацікавленість. Тільки одні готові платити чесно податки тоді, коли інша держава буде чесно їх розподіляти, щоб було зрозуміло куди. І не буде нагинати кожного разу і маски шоу, і всі ці інші речі влаштовувати. Я кажу, я це гарантую, тому записав. Буде 700, це мінімально, буде ще більше. Якщо ви зможете подолати олігархічний спротив і спротив монополістів, да? От, якщо ми говоримо про дозволи це буде при реєстрації бізнесу, це буде непросто. Це монополізм. Але ми не можемо цього не зробити, тому що, подивіться, ну, неприпустима ситуація, коли чи то ви електрику хочете отримати, чи то газ, а до вас приходить один пропісю, один постачальник. Він вам підсунув договір. Там щось дрібними буквами написано, бабуся навіть в окулярах не прочитає, вона підписала, потім вигрібає. А якщо ви відмовитесь, прочитали, вам сказати не треба, все, закрили, заварили, ви залишаєтесь без нічого. У людини має бути вибір. І тоді воно дешевше, і тоді воно якісне. Як ми приходимо на ринок купувати сало, ми ж дивимося, тут попробував, так, а оце смачніше, а це тут видно, що соломою ще там, а тут ще з проживкою. Тобто людина сама вибирає. Якщо ви прийшли, тільки воно одне, от яку заломили ціну там 120, і все, не хоч, не бери, і людина змушена тоді. Розумієте, коли ми зруйнуємо ці монополії і корупційну складову, тоді не буде такого, що зараз вдвічі вищі за вартістю ліки, ніж вони в Німеччині або у Франції. Уявляєте собі, які там зарплати в євро, а тут, вибачте, ця сволота накручує такі ціни. Та ще питання якості, держава не контролює якість ліків. Навіть в моїй команді, я не буду називати прізвище людини, на вокзалі хватануло, є схильність до діабету, швиденько купив там кілька пігулок. І вони не подіяли, так? Випив. Да? Подіяли так, що на швидку допомогу в реанімацію. Подивилися, а то не ліки, то хімія, якась отрута. Розумієте, держава популістськи каже, ми не будемо контролювати. Будете. Більше того, хто підробляє ліки, підуть по статті, як виготовлення наркотиків, коли руйнують дітей. Тому що, я хотів би, щоб ми всі усвідомили, ліки – це не товар. Ліки – це життя. Це життя. Оце товар, камера ваша – товар, оце товар, телевізор – товар. А це життя. І коли людина знімає останню сорочку і де купує, то вона повинна бути переконана, що це збереже життя, а не якась така підробка, яка ще тільки погубить людину. Людина сама не перевірить, в неї нема вдома хімічної лабораторії, це повинна зробити держава. Тому воно все взаємопов'язано. Ліквідація цього монопольного становища олігархів, що зменшить ціни, повисить якість. І так само базові потреби людей повинні бути забезпечені і держава повинна гарантувати. Особливо, коли йдеться про здоров'я. Якщо президент гарант
прав, то право на життя найсвященніше. Насправді не ми його даємо. Бог дає, і Бог забирає життя. Але ви зробіть так, щоб береженого Бог береже. Значить, зробіть так, щоб людина відчувала себе впевнено. А як нам зробити, вирішити проблему з тарифами? От, знову ж таки, до вашої програми ви говорите про те, що величина комунальних платежів не має перевищувати 15% доходу. Сьогодні тарифи просто захмарні, і люди з тими мізерними пенсіями, багатьом з них не вдалося отримати субсидію. Як боротися з тарифами? Бо за тарифами ж також стоять і олігархи, і різні структури, і все інше. Дивіться ще раз. От доходи родини. От витрати на комуналку повинні бути не 15%. А зараз навпаки. Що треба зробити? Підняти доходи родини і зменшити витрати на комуналку до 15%. От завдання стратегічне. Як підняти доходи родини? Ми вже про це коротко говорили. Так. Тоді, коли людина буде отримувати 700 і більше євро, від цього нараховується більша пенсія, це ж ясно, прозоро. Друге, коли оті 400 мільярдів нині, які крадуть по схемам корупції, підуть в бюджет, то не треба, пане Порошенко, Гройсман, Порубій і всі решта, чекати виборів. Піднімайте зараз серйозно пенсії. Не під вибори, а постійно, щоб було. У вас є гроші, перестаньте менше красти. І тому доходи збільшаться. Це перше. Друге, як зменшити витрати на комуналку? У нас є програма, як ці речі робити. Ну, починаючи від елементарних порад, хто ще не зробив, якщо у вас є лампочки розжарювання, оті такі гарячі, які викручуєш, вона аж пече, то поміняйте їх, купіть світодіодні лампочки, вони споживають в 8-10 разів менше енергії. Ви один раз заплатите там 40 гривень за неї, але вона гарантія на 3 роки, і ви будете далі платити в 8-10 разів менше за освітлення. Це перше. Далі. Є урядова програма, називається «Тепла оселя». Правильна програма. Якщо у вас вікна старі, а ви ставите склопакет, який береже тепло, то вам можуть компенсувати 30% вартості. Це суттєво. Проблема в тому, що уряд перебачив на цю програму лише 400 мільйонів. І минулого року, і цього, копійки для країни, в 40 разів більше. Далі. Спільно з місцевою владою провести паспортизацію всіх будинків. Є такий інструмент, називається тепловізор, який фіксує тепло. І якщо подивитися на наші будинки в період опалення, воно світиться просто все от як сонце. Це означає, що свищ, немає термоізоляції. Для цього уряд може відкрити кредитні лінії і готові зарубіжні інституції з нормальними відсотками для того, щоб зробити цю термоізоляцію. Далі на 50 років будинок буде менше споживати газу. Далі, оці всі котельні, які стоять ще 60-х років, коефіцієнт корисної дії на рівні паровоза. Гріють десятки кілометрів по місту, оту всю землю через гарячу воду. Є багато способів, як поміняти котли на сучасні, які працюють на різних видах палива, не газу і не російського. От на згадано вже підприємстві були, вони і виготовляють цеглу і гріють сміттям. От просто сміття, те, що називається ощепки. От там, де ліс вивозять, а зараз ж ми знаємо, як контрабандно вивозять ліс за кордон. Так от те все, що раніше закопували чи викидали ще в річки, вони потім паводок був, воно все горить. В усіх країнах сміття – це гроші. Тому що це і енергія, і це і мінеральні добрива. А в нас із сміття створили проблему. І не можна дихати, і не можна нюхати, і не можна, і вода все руйнується. Розумієте? Привести в порядок країну просто. Це не якась казка, це зробили інші. Врешті-решт просто повторить і зробити так, як зробили інші. Не треба видумати паровоз. І тоді буде нормально і з тарифами, і з спокоєм, і просто здоров'ям людини. Мінські домовленості 12 числа, вже 4 роки, як вони були підписані. Сьогодні дуже дискусійне питання, діють вони чи ні, але все-таки головне зараз забезпечити людям мир, відновлення державних кордонів. Що ви бачите як військова людина, як професійний військовий, от як вирішити це питання? Найголовніше, мабуть. Воно важливе, тому що якщо для людини важливі економічні, соціальні параметри, то для нас, як громадян, для всіх це питання болить. Тому що нам треба мир, спокій, стійка економіка, інвестиції, а не що постійно рвало серце, тому що телевізор включили, один загинув, двоє поранених. І одразу уявляємо, це ж прийшло горе, і воно по всім областям, включаючи тут на Сумщині. Розумієте,
Тут не треба оцінювати Мінські угоди, яка це по-різному оцінюють. Насправді пройшло 4 роки. За період після підписання Мінська першого, потім Мінська другого, це назвали мирними угодами, людей, кількість яких загинули, більше, ніж до Мінських. Тобто вони не спрацювали. Жоден пункт, починаючи від припинення вогню, не виконаний. І навіть сьогодні були постріли і вчора, і позавчора, і, мабуть, будуть завтра. Це означає, що треба знайти такий варіант рішення, який не буде просто отак от Мінськ-3, і далі знову кров, біженці і невирішеність. Це має бути гарантований успіх. Ми шукаємо такий варіант. Я записав в програмі за 5 років реалістично, на гідних для нас умовах, повернути Донбас. Бо можна повернути і завтра, але на умовах Путіна, Медведчука, якась там автономна республіка, там, федерація і так далі, такого не буде. Це буде цілісна Україна. На гідних умовах треба докласти зусиль. План, як це зробити поетапний, є розписаний по фазам. Мене долучили, це невеликий секрет, це не публічна робоча група, яка працювала в Європі протягом року, підготовлений такий план. Затримка зараз в одному, точніше в двох, мабуть, точніше. Перше – це наш внутрішній календар. Наші партнери, вони будуть чекати, чим завершиться президентські і парламентські вибори. Вони хочуть побачити, кого обрали президентом. Чи це людина слово, чи це буде підписав і не виконує. Чи цю людину поважають, чи вона розуміє всі ці процеси, вона зробить свою частину. Уряд – це буде щось таке, піарщики, чи будуть люди, які роблять справу нормально, спокійно. Вони будуть чекати. Ми через 2 дні зустрічаємося з Куртом Волкером в Мюнхені на щорічній конференції. Я ще раз хочу зафіксувати це, спонукати діяти раніше, але відчуваю, що вони будуть чекати завершення виборів. Значить, треба обрати так, щоб владі довіряли і щоб влада тримала слово. Другий фактор – це ще треба дотиснути Путіна. Я думаю, що не санкції, а ціна на нафту найбільше на нього впливає. На жаль, вона зараз пішла до гори, і тут треба докласти зусиль тим, хто на нафтовому ринку може дірати. Це питання дипломатії, зрозуміло, з якими країнами. Але ті країни сприймають аргументи України тоді, коли Україна не обросла корупцією, коли вона не імітує реформи, коли вона не влаштовує скандалів, коли вона нормальна, прогнозована. Тому що, буду відвертим, ніхто замість нас не буде вирішувати наші питання. Безумовно. Ні Америка, ні Польща там. Хто завгодно в Європі не прикидається і не думає, що б зробити для України. Ми повинні за себе дбати. Але ми зробимо все тоді, коли ми сильні. І тоді будь-яке питання нам по плечу. Немає жодної проблеми, яку ми не вирішимо. Це я знаю точно. Ну, останнє запитання. От ви вже сказали, що вам достатньо буде одного президентського терміну, щоб країну зробити іншою. І у зв'язку з цим все-таки попереду вибори і той результат, який треба захистити. От як ви будете це робити? Ну, перше, я ще раз хочу зафіксувати. Не треба йти на 2 терміни, триматися за крісло, там, чи золоте, чи шоколадне, яке завгодно. Достатньо 5 років. Недостатньо, нема чого туди ходити. Тому я йду на 1 термін. А далі хай йдуть. Молоді, креативні і вперед. Будуть спроби, ми вже бачимо. Залякати, купити, розвернути мережі, втягнути місцеві адміністрації, вчителів і так далі. По-перше, нічого це не допоможе. По-друге, нехай тільки спробує хтось украсти результат виборів. Тоді нехай позвонить Віктору Федоровичу, запитає, як він себе почуває там, і буде знати, що якщо тому ці дали втекти, то більше не тече ніхто. Те, що люди покажуть своїм голосуванням, от те й буде враховано. Ніхто не дозволить зараз і на фоні війни, і на фоні того, що відбувається в країні, комусь, не маючи шансу, намалювати собі щось. Якщо комусь із вас пропонують гроші, врешті-решт, якщо вам пече, беріть їх, то ваші гроші. Але голосуйте по совісті, серцем і розумом. Тоді все буде правильно. Дякую вам за чесну громадянську позицію. Я нагадаю, в нашому ефірі працював кандидат на посаду президента України Анатолій Гриценко. Дякуємо за увагу. Залишайтесь на телеканалі АТВ.